Продовжимо з Вадимом Філашкіним, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Ситуація на Донеччині постійно складна. Пане Вадиме, вітаю. Вітаю вас. Хотів почати з Торецька. Тобто росіяни вже зайшли в місто. Чи зрозуміло на цей момент, яку частину міста вони контролюють? Так, певну частину міста росіяни намагаються контролювати. Но наші сили оборони роблять все можливе і неможливе, щоб їх знищити ворога і відвинути за межі міста. А на жаль, в місті Торецьк залишається близько 1200 людей, які виїжджають, вони не хотять, евакуюватися, вони змоги у них з такої, з їх слів, немає. І, на жаль, дуже складно і важко завести їм гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, щоб їх підтримати. Пане Вадиме, яка тоді ситуація в Покровській громаді і які райони Покровська найбільше страждають від обстрілів? Кожного дня ворог обстрілює Покровськ балістичними ракетами, керованими авіабомбами, ствольною артилерією, FPV-дронами. На жаль, в місті залишається 12 тисяч людей та 68 дітей. Майже всі родини, де знаходяться діти, пропрацювали органи влади, і найближчим часом родини запевнили, що вони з міста вийдуть. В місті працюють декілька сімейних лікарів, тому що всі лікарні вони евакуйовані за межі області. Працюють декілька крамничок, Укрпошта, але з кожним днем все в менших і менших об'ємах. Обстановка в місті Покровськ, Покровській громаді найскладніша. Часів Яр, ще одна больова точка. Скільки там залишається людей і яка гуманітарна ситуація? Чи є можливість туди доправити все найнеобхідніше? В Ярі зараз залишається на приблизно 400 людей близько. Виїжджати на бажання жодного нема. І там складніша обстановка, чим в місті Таріс, тому що в часі ВІАР взагалі зможуть заїхати і завести гуманітарну допомогу. Ні в органі влади, ні в поліції, ні підрозділи ДСНС, на жаль, нема. Військові надають допомогу не гуманітарну по можливості, передають харчі, питну воду та медикаменти тим людям, які залишились в місті. Зрозуміло. Хотів поцікавитися також, яка ситуація з електропостачанням в області, бо сьогодні були повідомлення про відключення в деяких областях. Що на Донеччині? Окупант кожного дня обстрілює нашу область, всі об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти енергетики. Більше 130 населених пунктів зараз знеструмлені, і енергетикам нема можливості підключити, зробити, виконати ремонтні роботи. До опалювального сезону область готова, але готові ті міста, які знаходяться більш-менш в тилу від лінії фронту. Це Краматорськ, це місто Слов'янськ, це місто Добропілля. Ті міста, які наближені до лінії фронту, Мечислав'явська, Торецька, Томарянська, Курахівська громада, на жаль, до опалювального сезону там його взагалі його не буде. Будемо допомагати людям білетами, бульєрянами, буржуйками. Тому що дуже сильно ці міста наближені до лінії фронту. Чи вистачає у вас генераторів на випадок таких постійних відключень? Так, генераторів у нас достатньо. Всі об'єкти комунальної власності, вони підключені до генераторів. Робимо зараз, працюємо над альтернативою водопостачання в місті Краматорськ. Вчора провів нараду з керівником військової адміністрації, пропрацювали алгоритм дій певний. І робимо все можливе і неможливе, щоб наші краматорчани були з водою взимку. Пане Вадиме, така ситуація, що яке місто я не називаю, там дуже складна ситуація. Обстріли. Яку точку на карті Донеччини ви зараз вважаєте найпроблемнішою? Найпроблемніші всі міста, які знаходяться вздовж лінії фронту. Від Лиманська громада, Константиновська громада, тобі ж всі міста, які наближені до лінії фронту, це найпроблемніші міста, і опалювальний сезон дуже буде важко там проходити. Всі міста, які знаходяться більш тилових, якщо їх можна назвати тиловими, тому що ці міста, як я вже говорив, і Слов'янські, Краматорські, і решта інших, обстрілюються ворогом майже кожного дня. Теж будемо намагатися людям зробити, щоб опалювальний сезон пройшов більш-менш, щоб люди себе почували в комфорті і з водопостачанням. Дякую, пане Вадиме. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.